Керівник інтернату на Запоріжжі продавав дітей як робочу силу. Правоохоронці затримали його на гарячому під час розрахунку із так званим винаймачем. Підозрюваний відправив 4 підлітків на будівельні роботи у приватному будинку. За це господар заплатив 1000 гривень. В поліції порушили кримінальну справу за статтею «Торгівля людьми». Оперативники встановлюють інші подібні факти, тож слідство ще триває.